Сьогодні ж Сергій Льовочкін повідомив, що опозиційний блок переформатують у нову політичну силу. До цієї партії увійдуть усі ті, хто брав участь у дочасних парламентських виборах 26 жовтня. За словами Льовочкіна, нова політсила розпочне підготовку до майбутніх виборів і Верховної Ради, і місцевих рад, які заплановані на осінь 2015 року. Головне завдання – здобути перемогу у базових регіонах та сформувати сильні фракції в інших областях, каже опозиціонер.